На Черкащині найдешевші бутерброди. Напередодні експерти Української асоціації постачальників торговельних мереж облікували вартість такої закуски. До підрахунків внесли один батон вагою 0,5 кг, 400 грамів вареної ковбаси та 100 грамів вершкового масла. Результати обласного цінового зрізу оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці голова асоціації Олексій Дорошенко. За продуктовим рейтингом Черкаська область посідає перше місце серед регіонів, де ця страва найдешевша. За перераховане вище черкащанам доводиться сплатити понад 62 гривні. Фахівці підрахували, із такого набору продуктів можна приготувати 12 бутербродів. Натомість найдорожчу їстівну дюжину можна придбати на Луганщині за 77 гривень. Різниця у вартості між Черкащиною складає 24%. Додам, разом із нашою областю в топі найдешевших бутербродів опинилися Кіровоградщина та Закарпаття.